Ангел Ді Марія, подача на дальню стійку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Кріштіану Роналду забиває четвертий м'яч. І Реал на 38-му хвилину виграє 4-0. Ну, те, що ми з вами говорили насамперед, що він наздоганяє Ліонеля Месі, і бачимо, що ніякої кризи немає у Кріштіану. Ну, от як, от я не розумію, як захист будь-якої команди може Кріштіану залишати самотнім? Як? У воротарському майданчику, своєму, власному. Ну, от як так можна?